Життя сучасної людини важко уявити без інтернету. Останні новини, електронна пошта, документація – все швидко, практично в режимі реального часу і без зайвих затрат. В Сумах відтепер користуватися інтернетом можна прямо на вулиці і абсолютно безкоштовно. З будь-якого гаджету без авторизації. Зона Wi-Fi відтепер поширюється практично на весь історичний центр міста. Зараз сумчани і гості нашого міста можуть користуватися безкоштовним інтернетом в сквері біля пам'ятника Шевченку, фонтану Садко, в районі Харківського мосту, вхідної групи до парку імені Кожедуба. Потужний рівень сигналу біля Альтанки та пам'ятника Харитоненку. Ще одне зручне місце, де в очікуванні друзів можна зазирнути на сторінки всесвітньої мережі – Покровський сквер біля пам'ятника цукру і фонтану «Рідне місто». Щоправда, чимало сумчан про це ще не чули. Чи знаєте ви, що сьогодні в центрі Сум практично скрізь можна користуватися безкоштовно Wi-Fi? Ні, перший раз. Це якась благодійна акція. Тому одразу пробують підключитись та діляться враженнями. Одну хвилинку. Да, підключається, є інтернет. Я була в Європі, там Wi-Fi на кожному шагу безкоштовний. А у нас такого не було. Це дуже зручно, дуже дякую. Доступна сеть Wi-Fi. Підключено! Інтернет! Ну, звісно, удобно. Якщо нету грошей на счету, можна написати ВКонтакте або де-нибудь там в соціальних сетях, обратитися к человеку. Це намного удобнее. Ну, не намного, но как бы дополнительная возможность. В Америке лично везде вообще Wi-Fi есть, то есть можно даже на обычной улице найти. В центрі Сум діє єдина мережа безпровідного зв'язку «Мерія Суми.UA» з підключенням без авторизації, яка дозволяє вільно виходити до всесвітнього павутиння всім бажаючим. Ви спеціально сидите, чекаєте когось, якось так проводити час? Так, так. У кого інтернету так немає, так, щоб ходили тут. Це зручно і зараз. Мені удобно з дитином, допустимо, там і мультики посмотрети, вона в мене така любительниця. В кафе, там, ну так, да, на свіжому воздухі, удобно там і по роботі, там, ну, тобто... Я считаю, это очень удобно в наше время. Я думаю, что Сумы становятся уже европейским городом. Это очень удобно и очень выгодно. Документ, информацию, да, почту. Все удобно очень. Щоправда, говорять сумчани, не завжди і не на всі ресурси можна зайти. Справа в потужності гаджетів чи рівні сигналу невідомо. Принаймні, не лінуються шукати зв'язок. А крім історичного центру Суми, з кінця серпня Wi-Fi діє безкоштовно в центральній частині дитячого парку «Казка». Ольга Галицька, Валерій Коваленко, ITV.